СБУ системно протидіє кібердиверсіям російських окупантів. З початку повномасштабної агресії РФ Українська спецслужба оперативно виявила та нейтралізувала більше 120 потужних кібератак на ресурси органів державної влади та військового управління України. Найбільша їх кількість припала на ніч вторгнення. Саме тоді ворог хотів знищити весь цифровий захист України. Втім, ефективна робота СБУ та інших органів кібербезпеки не дозволила агресору використати кіберпростір для отримання військових переваг. Так, співробітники СБУ знешкодили всі спроби окупантів паралізувати стратегічно важливі українські електронні ресурси або використати їх для поширення пропагандистських матеріалів. Вдалося запобігти взламу it систем об'єктів критичної інфраструктури, операторів зв'язку та засобів масової інформації нашої держави. Наразі створені платформи для цілодобового обміну інформацією між всіма інституціями, що можуть стати об'єктами ворожих посягань. Крім того, СБУ почала низку розслідувань, щоб встановити і притягнути до відповідальності організаторів та всіх учасників підривної діяльності і агресії проти України. За попередніми даними організацією ворожих кібердиверсій займались спецслужби РФ, у тому числі представники ФСБ та російської воєнної розвідки. Безпосереднє виконання здійснювали спеціалізовані хакерські угрупування расистів, зокрема, це ATP-28, ETP-29, Sandworm, Гармакідон, Вермін тощо. Наразі робота СБУ у посиленому цілодобовому режимі продовжується, а наші слідчі встановлюють весь ланцюжок злодіїв, щоб притягнути їх до відповідальності.